Понеділок, 6 березня, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Добрий вечір. Спочатку коротко основні теми випуску. Подарунок з передової. Жовто-блакитний стяг передали миколаївським школярам військовослужбовці зі Сходу. Пенсія у 1500 гривень, а субсидії – зась. Бабуся з Первомайщини бореться за гарантовані державою пільги. Свято весни та грації жінок Вітовського району вшановували на урочистому зібранні. П'ятий ювілейний розважальний студентський конкурс «Яблуко спокуси» відбувся у Миколаєві. Цього року за перемогу змагалися представники 8 вишів. Отже, ми розпочинаємо з подій на сході країни. За минулу добу бойовики обстрілювали позиції українських військових на Маріупольському та Луганському напрямках. У результаті двоє військовослужбовців було поранено, троє травмовано. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Минулої доби російські окупаційні війська зі 122-мм артилерії, танків, мінометів та БМП обстрілювали Луганськ. Також танки окупантів неодноразово вели вогонь по шахті Бутовці, Кам'янці, Пісках. З мінометів різних каліберів, гранатометів та стрілецької зброї по Авдіївці, Майорському, Новгородському, Троїцькому, Невельському, Опитному, Пісках та Зайцевому. БМП вели вогонь по Луганському, а по Невельському – снайпер. На Маріупольському напрямку з мінометів та великокаліберних кулеметів обстріляли Талаківку, Гнутове, Водяне, Павлопіль та Широкине. БМП і танки противника вели вогонь по Водяному, Мар'їнці і Широкиному. Також Широкине обстріляли з протитанкових ракетних комплексів, а з гранатометів – Тарамчук. На Луганському напрямку зі 120-мм мінометів обстріляли Новоолександрівку, Кримське та Богославське. З гранатометів та стрілецької зброї – Новозванівку, Троїцьке, Станицю Луганську, Попасну. Загалом зафіксовано 100 обстрілів, двоє наших військових поранено, троє травмовано. І незважаючи на напружену ситуацію в зоні АТО, військово-цивільна адміністрація Авдіївки намагається покращити умови життя людей. Активно ведуться ремонтно-відновлювальні роботи на території міста. Слава Богу, там буквально там недавно нам вдалося відновити там водопостачання, електроживлення, місто там зажило нормальним життям. В неділю подали воду в нормальному режимі в оселі містян. І буквально вчора ввечері, приблизно десь 17-та година, був обстріл і знову було перебито електропостачання до міста. Звісно, однозначно відразу з тим пропало і водопостачання. Знову місто живе в напруженому стані, знову з'явилися певні проблеми, які треба терміново вирішувати. До речі, наші комунальні бригади в суботу-неділю працювали після останнього обстрілу, і, в принципі, всі вікна, всі під'їзди, то, що ми могли людям, там, ми все позастіклили. Ті ремонтні роботи, які залежали від нас, комунального підприємства, ми зробили. Сьогодні в плані було викликати сюди відповідних фахівців для проведення аналізу пошкоджень і для того, щоб там виробляти певну документацію з виходом послідовності на відповідні ремонти. Поки що така ситуація. Захисникам України на Сході допомагають не тільки дорослі, а й діти. Воїнам це особливо приємно. Учні Миколаївської гімназії номер 4 отримали неочікуваний подарунок від військовослужбовців, яким вони восени надсилали янголят. В листопаді 2016 року на базі Центральної міської бібліотеки для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка гімназисти взяли участь в акції «Зі грі солдата». Тоді на передову від дітлахів відправились оберіги – бумажні янголятка. Отримали подарунки захисники на День Святого Миколая. Хлопці отримали цю посилку і зовсім несподівано для мене, і я думаю, що навіть для діток, вони передали їм подарунок, вони сфотографувались всі з цими янголятками і передали їм прапор. Дуже красивий прапор, кожен з тих бійців написав побажання цим діткам. І я вважаю, що це дуже, дуже важливо і для дітей, і для бійців. Зробити подарунок у відповідь – ініціатива самих військовослужбовців. Адже дітлахи мають знати, що їх оберіги знайшли своїх героїв. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжимо. Президент України Петро Порошенко оголосив конкурс на зайняття вакантних 4 посад голів райдержадміністрації. Про це йдеться в розпорядженні глави держави, яке опублікували на сайті адміністрації президента.
Зокрема, відкрито набір на посади голів Баштанської та Новоодеської районних державних адміністрацій Миколаївської області і голів Подільської та Рівненської районних державних адміністрацій Одеської області. Основні вимоги до кандидатів – вища освіта, досвід роботи на посадах державної служби, не нижче керівників структурних підрозділів в органах місцевого самоврядування, вільне володіння державною мовою. Документи на конкурс подаються до 18 години 23 березня. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. У Первомайському районі 75-річну пенсіонерку залишили без субсидій. Соцпрацівники аргументують своє рішення тим, що старенька офіційно працевлаштована та отримує щомісячну зарплату. Сама ж пенсіонерка і гадки не мала, що знаходиться в штаті одного з місцевих підприємств. Ситуацію розбиралися наші кореспонденти. Зоя Федорівна отримує пенсію 1500 гривень на місяць. Субсидія необхідна жінці для того, аби мати змогу купувати вугілля, щоб опалювати домівку. Тому подала необхідні документи на оформлення, аж раптово отримала відмову. Причина – пенсіонерка офіційно працевлаштована у приватній фірмі і отримує там зарплатню. Я поїхала, я кажу до неї, що ж це таке, що ж мені, а вона каже до мене, ось бачите ці гроші, ви робили. Ви отримали, ну я, ну хорошо, ну так би, якби ви, ну як я можу казати, що я отримала ці гроші, коли я не брав? Пенсії не вистачає, тому зараз Зої Федорівні допомагає син. Коли прийшла довідка, що пенсіонерка не має права отримувати субсидію, Юрій спробував звернутися до Первомайського відділу соціального захисту. Чому не надають матері субсидію? На що мені там відповіли, що вона не має права отримати, бо доходи перевищають її надання цієї субсидії. Директор підприємства Надія Борміц, де зарахована до штату і нібито працює Зоя Федорівна, відмовилася щонебудь коментувати. Син потерпілої також намагався звернутися з заявою до місцевого відділу поліції. З приводу даного кримінального провадження були направлені відповідні запити до відповідних органів, ми чекаємо відповіді, а також підготовлені клопотання. Наразі досудове слідство триває, проводяться необхідні слідчі дії. Я думаю, що якби поліція правильно це провела діло і розібралася, то, мабуть, ще не одну мертву душу там би знайшли ПП «Перемога народу» і, мабуть, би Бурмес Надія Анатольовна ще була б добре винувата, не тільки по поводу моєї матері. А поки сім'я Кравчуків сподівається на те, що їх історія набуде публічності, та в майбутньому за справу візьмуться правоохоронці. Сергій Натенко, телевізійні новини Миколаївщини. Благодійний захід на підтримку свого викладача влаштували миколаївські студенти. Вікторія Желязкова, викладач Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, потребує дороговартісного лікування. Сума для родини педагога непідйомна – 80 тисяч доларів. У січні цього року доцента кафедри загальної та прикладної лінгвістики Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Вікторії Желязкової лікарі діагностували страшну недугу – лімфому. Це онкологічне захворювання кліток лімфатичної системи. Терміново потрібно робити хіміотерапію. Горе на сьогодні постукало і в наші двері, до нашого колективу. Захворіла на тяжку хворобу одна з викладачів нашого університету. Ініціювали проведення цього заходу саме студенти. І вже викладацький колектив і профспілкові організації підтягнулися до ініціативи студентів. Ми намагаємося розширити межі цієї благодійної роботи, під час якої ми маємо на меті зібрати якісь кошти для підтримки. Допомогти боротися зі страшною недугою миколаївському викладачу погодились в ізраїльській клініці. Вікторія Желязкова вже пройшла два курси хіміотерапії. За 10 днів – третій. Відтак, на лікування треба понад 80 тисяч доларів. Всім составам, як преподавательським, так і студентським, хочемо їй допомогти. Всіми силами, якими ми можемо це зробити. Я знаю такого замечательного человека и преподавателя. Я желаю вам скорейшего выздоровления. Мы все верим, что вы скоро поправитесь и будете дальше читать нам лекции. Мы будем также слушать ваши замечательные истории. До збору коштів долучилися як нинішні студенти вишу, так і випускники. В одному з розважальних центрів Миколаєва організували благодійний концерт. На вході розмістили скриньки. Я іменно студент группы Виктории Валерьевны, поэтому я не понаслышке знаю, как это столкнуться с этим.
Это очень страшно, когда такая болезнь подбирается настолько близко, и ты можешь лицом к лицу встретиться с этим. За дві години вдалося назбирати майже 8 тисяч гривень. Усі кошти були передані родині Вікторії Желязкової. Усі, хто хоче допомогти боротися з лімфомою, миколаївському викладачу, номер картки Приватбанку. 41 49 49 96 40 45 67 68 Желязкова Вікторія Валеріївна. Наталія Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні до Миколаївської філії НСТУ завітала делегація херсонських колег-медійників. Про що говорили з представниками телеканалу «Скіфія»? Що зацікавило в нашому телепродукті загалом, а також про майбутні спільні проекти з херсонцями, розкажемо далі. Співпраця двох каналів триває понад два роки. Саме тоді керівництво телеканалу «Миколаїв» їздило до Херсону познайомитись з колегами з телекомпанії «Скіфія» та дізнатися про організацію їх роботи в ефірі. Подивитися, як вони вирішують ті проблеми, які тут у нас здаються взагалі непідйомними, і вони дуже добре з цим справляються. Ну, це було дуже корисно. І справді, подивившися, як вони організовують свої ефіри, як вони організовують свої студії, як вони організовують зв'язки у колективі, було настільки корисно, що коли я просто подивився, як це все відбувається там, то приїхавши сюди, я зрозумів, що можна зробити у нас. Розпочали зі знайомства та вручення гостинців із сонячного Херсону. Поділилися надбаннями та нововведеннями, ідеями і задумами. Завжди цікаво, як живуть сусіди. Тому ми вмикаємо і дивимося. Тим більше у нас от був прошарок часу, що ми обмінювалися передачами інформаційними. І ви дивились нас, ми дивились вас, і це цікаво. Є багато спільного просто і в людях. І тому от хотілося б ще більше бачити ваших передач, обмінюватись, і може і це в культурному житті більш широко. Анатолій Морощак, головний редактор телеканалу «Скіфія», добре знає Миколаїв. Два роки свого життя він прослужив офіцером у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Окрім основної, відповідальної та творчої посади, пан Анатолій займається письменницькою та кінематографічною діяльністю. Його остання робота, збірка патріотичної поезії «Книга живих», стала реквіємом до проєкту на рідному каналі. Є у нас така програма, ми першим започаткували в Україні, називається вона «Герої не вмирають». На жаль, вмирають наші солдати. Більше 120 вже херсонців загинуло на Східному фронті. І от ми вже більше 50 програм таких зробили. До речі, чимало з них воювали у підрозділах, які формувалися в Миколаєві. Для нас все це дуже цікаво. Також на гостей чекала екскурсія територією телерадіокомпанії. Херсонські медійники побували у редакціях та студіях, поспілкувалися з працівниками, а також взяли участь у ранковому шоу. Ми тільки починаємо дивитися, але по тих розмовах, де що нам розказали і про що нам вже говорили, то я думаю, що у вас дуже багато цікаво з'явилось саме останніх два роки. Навіть з того, що у вас з'явилася ранкова програма, то у вас багато чого є подивитися і щось взяти для себе. Херсонські колеги загорілися ідеєю спільного проєкту, тому, можливо, найближчим часом на медіапросторі Херсонщини та Миколаївщини з'явиться новий масштабний проєкт. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Новини на телеканалі «Миколаїв» ми продовжуємо. Глядацький зал вщент заповнений жінками. В Академічному російському театрі керівництво товариства «Золотий колос» вітало не тільки своїх працівників, жінок, а й представниць прекрасної статі з усього Вітовського району. Вітати зі святом так урочисто – давня традиція. Жінок у російському театрі збирають вже в десяте. Різні жінки, які хотілося мені бачити, хоча скажу, що бачити хотілося набагато більше, але обмеженість сидінь в театрі обмежує наші можливості. Я завжди кажу, що я, мабуть, кожну жінку хотіла б привітати зі сцени, але, на жаль, обмеженість часу дозволить привітати не усіх, але свят багато. У кожної запрошеної жінки своя життєва історія. Є родина, діти, улюблена робота. Багато хто віддав своїй справі все життя. Понад 40 років викладає в школі українську мову Тетяна Кристаленко. В її житті бувало різне, але часто саме в роботі знаходила розраду. Інколи були такі складні дні, напружені, я взагалі емоційна людина, і було і таке. Але
Знаєте, коли я приходила додому в розпачі в такому, дитина мені моя казала: «Мама, а що ти ще вмієш?» Ну, я справді думала, що я вмію, я тільки в школі працювала. Чарівні, усміхнені, вони часто дивують вибором професії. Такою жінкою-несподіванкою є Діана Іващенко. 23 роки тому, закінчивши навчання, обрала зовсім не жіночу професію – військовослужбовець. Погони в її родині носять і батько, і брат. Сложно сказать, почему. Ну, наверное, так сложилось в моей жизни, что я выбрала военную службу. Но я ни о чем не жалею, поэтому думаю, у каждого своя судьба. Поэтому, ну, моя судьба – это армия. Наші жінки і дітей навчають, і державу боронять, і пісню заспівають. Поки не розпочалась урочиста частина, в глядацькому залі відбувся імпровізований концерт. А цього дня був в залі чоловік, який єдиний отримував вітання від жінок – засновник товариства «Золотий колос» Валерій Гумілевський. Сегодня юбилей у наших спонсоров. Спонсоров, которые помогают и коллективу «Золотой колосок», и, конечно, помогают Черновскому дому культуры, директором которого я являюсь. Поздравить Валерия Николаевича Гумилевского с юбилеем. И огромное-огромное сказать со сцены еще раз огромное спасибо. Таке свято не залишить байдужим нікого. Я дякую цьому підприємству за те, що вони завжди ці свята, які дуже важливі для людей, для жінок, прості, душевні, організовують на вищому рівні. Тому я дуже дякую за ту роботу, яка проводиться. Це дійсно показує, що і депутатський корпус, і представники влади, вони завжди поряд з людьми. А художні колективи зробили жінкам свій творчий подарунок. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж святкової тематики у ставковій залі на Соборній відкрилася виставка картин миколаївських художниць. Автори дали назву експозиції «Магія весни». Подивитись на роботи містяни зможуть протягом 2 тижнів. 6 миколаївських художниць, 70 полотен. Усі роботи виконані у різних стилях та техніках. Втім, їх разом об'єднують весняні мотиви. Організатори виставки у виборі полотен звертали увагу насамперед на яскраві кольори та витончені матерії. Мы хотели встретить и открыть весну женщиной, красотой, цветами, теплыми красками, чтобы каждый житель Николаева мог прийти порадоваться. Надія Пінчук – миколаївська художниця. Вона – одна із 6 авторів полотен, які представлені на виставці. Взяла до рук пензля ще у дитинстві. У 1991 році закінчила Одеське державне художнє училище. Нині викладає малювання та креслення. У вільний час пише картини. Найулюбленіша – бузок у травневому садочку. Вона була написана прошлою весною, в маї, поїхала к своїм друзям, однокурсникам в Одесу. Вони поставили у себе дворики так по-домашньому, в тіньочки, сирені. Ми вместе втроєм написали роботу. Ну, кожен по-своєму інтерпретував, звісно. Я по-своєму, вот так, щоб було сонце, тіньочок, запах. Графіка, натюрморт, живопис, пейзаж, жіночий портрет. Відвідувачам є на що та, власне, на кого подивитись. Я представляю 13 робот. Ну, конечно же, это женская выставка, и все работы о женщинах, о женском настроении, о женской красоте. И в основном у меня доминируют работы женской фигуры, ну, потому что сегодня женский все-таки праздник, не мужской. Она сложная, неоднозначная, ее можно интересно интерпретировать. Виставка «Магія весни» у виставковій залі на Соборній триватиме до 18 березня. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до Міжнародного жіночого дня у Миколаєві відкрилася виставка фіалок. На чарівні квіти дивилися і наші кореспонденти. Близько 300 сортів узамберських фіалок представлені у галереї на Спаській. Така масштабна виставка домашніх квітів потребує серйозної підготовки. К каждой выставке идет подготовка в течение полугода. Это идет пересадка растений, подготовка их к цветению и само цветение для того, чтобы предоставить к выставке растение, которое показывает красоту своего цветка и вообще красоту выращивания. Незважаючи на славу доволі примхливої рослини, поціновувачів фіалок це не лякає. Ті, хто має вдома понад 100 сортів, діляться з нами секретами догляду. Та не просто, потрібно не перелити, обов'язково. У мене система поліву на фітілі. Фіалка п'є тоді, коли вона хоче пити воду. Я не переливаю, вона не пересушується.
Поэтому я уехала на море, ставила на неделю, на две. Они сами себя поливают. Это очень удобно. Нужно правильно уметь поливать, правильно их рассаживать, высаживать и так далее. Но, тем не менее, по отношению к другим цветам, не знаю, все цветы прекрасны, но фиалки, они как-то такие более домашние, мне кажется, цветы. Проте деякі власники фіалок недоліків не помічають зовсім і бачать лише позитивні сторони. Вони радують глаз, ніжний цвіток дуже, і как бы такой необычный, не как все цветы, скажем так, потому что он и нежность себе несет, и какую-то, даже вот нельзя сказать, что это, он органически вписывается вот какой-то в интерьер, в квартиру. А найменші відвідувачі виставки фіалок поки що тільки мріють про власну рослину. Полівала їх, ухажувала би, щоб вони росли. Перебувати на виставці довгий час живі квіти не можуть, тож помилуватися рослинами миколаївці мають змогу до 7 березня включно. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Як зробити своє місто взнаваним та цікавим для гостей? Популяризувати Миколаїв за допомогою звичайних поштових листівок намагається молода мисткиня Юлія Поліщук. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького авторка презентувала нову серію поштівок «Миколаїв, я люблю тебе». Перші 5 листівок із зображенням вежі Шухова з'явилися під час реалізації проєкту «Джерело Миколаєва». Згодом інші міські пам'ятки та об'єкти, відомі кожному з дитинства, продовжили започатковану серію. Звичайна ідея з'явилася давно, вона просто кружляла буквально в повітрі, тому що в Миколаєві відчувається нестача саме от таких якихось сувенірних листівок. На кожній листівці на фоні пам'ятки чи пейзажу присутні двоє – хлопець і дівчина. До того ж можна прочитати цікавий історичний факт. За словами автора, проєкт «Миколаїв, я люблю тебе» невичерпний. Він став результатом творчої співпраці миколаївських поетів та інтернет-порталу про культуру і соціальне життя Миколаєва. Але наразі наклад поштівок невеликий. Юлія друкує його власним коштом, тож презентація – це можливість дати життя наступним листівкам. Далі за отримані гроші я додрукую, так би мовити, другий такий самий невеличкий тираж, все друкується в цифрі, це не в офсеті, тут немає тисяч штук. Через свої роботи художниця намагається привернути більше уваги до тих місць, які, на її думку, потребують кращого ставлення городян, можливо, навіть дещо незвичного. А вони є для нас дуже звичними, ми проходимо повз них кожного дня. Але водночас будь-який з них може стати символом Миколаєва, біля якого можна, в принципі, призначити побачення романтичне або романтичну прогулянку влаштувати. А лірична поезія миколаївських авторів Сергія Коломійця, Світлани Чебанової, Олексія Перо, Вікторії Кулікової, Олега Дороша та В'ячеслава Рогова додавала презентації романтичного шлейфу. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві в обласному палаці культури відбувся імпровізований розважальний студентський конкурс «Яблуко спокуси». Аналогів йому немає в Україні. За традицією, конкурс щорічно відбувається напередодні Міжнародного жіночого дня. Учасники конкурсу – студенти 8 миколаївських вишів. В кожній команді хлопець та дівчина, які змагались за звання найкращої студентської пари. Цьогорічна тема заходу – кохання у великому місті. Сьогодні тут дуже багато цікавого, креативного і неочікуваного. Розказати про те, що буде відбуватися на сцені, краще самі побачити, тому що завдання учасники, журі і зрителі будуть узнавати всі вместе від команди КВН «Легко і просто». Все в режимі онлайн. Підготовка до конкурсу тривала понад 2 місяці. Це що стосується організаторів. А от учасники підготуватись змоги не мали, адже конкурс майже 100% імпровізаційний. Студенти розповідають, що для перемоги в змаганнях треба мати почуття гумору і трохи артистизму. Ми буквально всі виходимо на сцену, нам кажуть, що нам потрібно зробити, і потім вже на місці повинні зорієнтуватися. Как бы больше актерское мастерство, вот так вот молниеносно мы должны вот подобрать тему и вот и сыграть там, например, если нам что-то скажут. Студентські пари взяли участь у 3 конкурсах – в інтелектуальному, а також пародійному. Дівчатам довелось виконувати завдання, які більше підходять парубкам, а останні заради перемоги навіть вдягли підбори. Поїхали, поїхали! Ой, яку вірю! Смотри, дівчатки, вчитесь! Yeah.
Всі учасники «Яблука з покуси» отримали подарунки від спонсорів заходу, а переможці – поїздку до Львова на двох. Наталія Якубсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський академічний театр драми та музичної комедії продовжує радувати своїх глядачів яскравими відкриттями. Вистава «Бенефіс» двох заслужених артистів України – Сергія Чверкалюка та Олександра Щесняка – справжній подарунок до весняних свят. Від самого початку глядачі спостерігають за сценою, на якій повно акторів. Більше 30 артистів зібралися, аби пройти кастинг до концертної агенції. З перших хвилин стає очевидним – глядачам не занудьгувати від гумору та оплесків. «Бенефіс» дає можливість трохи побалуватися. І ми вирішили використовуватися цією ситуацією. Родзинка «Бенефісу» – це можливість реалізуватися творчим задумам, доля яких у повних виставах іноді навіть неможлива. У цьому спектаклі Сергій Чверкалюк та Олександр Щесняк раз за разом перевтілювалися у героїв семи різних відомих вистав – «Летюча миша», «Собака на сіні», «Весілля Фігаро», «Сірано де Бержерак», «Поминальна молитва» та інших. В эти женские праздники, в эти мартовские праздники мы решили сделать и им подарок, и женщинам подарок. Два мужчины, два заслуженных артиста, очень разноплановые, интересные. Святкової яскравості та легкості виставі додає калейдоскоп музичних та хореографічних номерів. Керівники концертної агенції «Все можуть королі» попереджають, отримати незабутні враження від незвичайної вистави можна до 12 березня. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, понеділок, 6 березня. Я бажаю вам гарного та вдалого робочого тижня. До побачення.